Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі «Майбутнє Криму». Студії з вами ведуча Лариса Волошина. І сьогодні ми будемо говорити про солідарність, про журналістську солідарність. 20 березня в окупованому Криму розпочато судовий процес, розгляд справи по суті проти українського кримського журналіста Миколи Семени. Слідство по цій справі тривало майже рік. Миколу Семену звинувачують в тому, що він закликав до повернення півострова Україні, що було кваліфіковано російською владою як заклики до сепаратизму. Насправді Миколу Семену звинувачують в тому, що він написав текст для колонки на Крим Реаліях восени 2015 року. Він називався «Блокада. Необхідний крок до визволення Криму». І ось саме оцю його журналістську діяльність зараз йому і висувають в якості звинувачення. Миколі Семені загрожує 5 років. Сам по цій самій статті заклики до сепаратизму і невизнання анексії Росією Кримського півострова. По цій самій статті звинувачується голова Меджлісу Рефат Чубаров, заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров, головний редактор сайту Black Sea News Андрій Кліменко і журналістка Ганна Андрієвська. Сьогодні ми будемо говорити про те, як українська медіаспільнота може допомогти Миколі Семені і взагалі, що ця справа означає для українських журналістів. З нами в студії Наталя Івшина, Іщенко, журналіст, колумніст, пробачте. Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Анна Андрієвська, журналіст «Крим Реалі». І Діана Дуцик, виконавчий директор громадської організації «Детектор Медіа». Доброго дня, пані і панове, нема пані. От в мене питання. Микола Семена, він восени він робив звернення таке до міжнародних організацій. Він говорив про те, що можливості України по захисту своїх громадян в Криму обмежені, звісно, обмежені військовою присутністю Російської Федерації. І він говорив, що для того, щоб якось протистояти ті агресії, яка зараз коїться, чиниться проти українських громадян, для цього потрібна солідарна підтримка міжнародної спільноти. І отут питання, чи достатня підтримка для самого Миколи Семени. Як ви вважаєте? Ну, давайте почнемо, якось обговоримо. Ну, пані Діана, так. Ви в нас як представник медіа. Ну, я хочу сказати, що насправді взагалі, коли йдеться про заручників режиму Путіна, не тільки про Миколу Семена, то мені здається, що в нас є на міжнародному рівні недостатньо підтримки. Я поясню чому, тому що нам, мені здається, недостатньо навіть артикуляції цієї проблеми з української сторони. Тобто нам, Україні як такій, і в медійній спільноті, і політичній спільноті, очевидно, потрібно більше ці теми піднімати на різних міжнародних платформах. І це дуже важливо, тому що коли більше інформації про це, то більше уваги і більше можна, можливо, залучити якихось міжнародних механізмів чи міжнародного тиску для вирішення цих питань. Ну, насправді, от питання є, що ми можемо діяти, що ми маємо діяти. От ми приходимо на міжнародні, у нас є, ми присутні на міжнародних всіляких майданчиках, і ми говоримо, наприклад, справа Семени, справа Сущенка, справа Кольченка, Сенцова там, і багато інших. Це ми недостатньо говоримо, чи вони не хочуть чути? Ну, і так, і так. Тому що насправді я хочу сказати, що не всі так добре на Заході обізнані з тим, що в деталях відбувається по тих чи інших справах. І все одно комунікація ніколи не буває, її не буває замало, і вона ніколи не буває зайвою. Це просто треба не втомлюватися робити. Тому що якщо ми самі втомлюємося це робити, то, звісно, за нас ніхто не буде це робити. Тобто ми самі про це маємо пам'ятати і не забувати. І ці теми порушення прав людини на окупованих територіях, вони мають не сходити зі сторінок українських медіа. Вони мають бути в центрі уваги наших політиків. Це просто воно має бути як правило.
Пані Лариса, в мене до вас запитання. Ви дуже багато говорите про журналістську солідарність. І ви постійно наводите приклад Георгія Гунгадзе і реакції. Я хочу зрозуміти, Микола Семена, як ви оцінюєте цю справу? Ну, бачите, я думаю, тут є дуже багато вимірів. З одного боку, зовнішній, тому що Україна справді не має достатньо інструментів, не створила їх або погано ними користується для дуже впевненого проведення такої лінії захисту своїх на всіх фронтах. Звісно, спроби є, і ми бачимо наших депутатів активних в парламентській асамблеї, там, в інших інституціях, але все-таки я маю на увазі трохи інше. По-перше, в нас немає зовнішнього мовлення. По-друге, в нас є деякі, до речі, ну, був на каналі одному «1+1», і дуже швидко ця програма загнулась, тому що не було належного інтересу держави. Навіть в радянській Україні було потужне іномовлення, да, це була маніпулятивна радянська пропаганда, траляля, але воно було. А Україна за ці роки не змогла забезпечити висвітлення своєї суб'єктності. А друга історія, наприклад, наша газета 19 років утримує, незважаючи на величезні труднощі з друком, з папером, з усіма моментами, англійську, паперову, двічі на тиждень. Всі зусилля для того, щоб зацікавити державу, створити допомоги в дистриб'юції, якщо ми, наприклад, хотіли б, щоб матеріал про Семену був розміщений, і ця газета була в всіх аеропортах, умовно кажучи, або в місцях присутності в Брюсселі, не мають абсолютно ніякої реакції. І це інструментальне незабезпечення на фоні загального лицемірства про європейський образ, про імідж, про піар – це абсолютно пусті слова. І третій дуже, на мій погляд, важливий момент, який би я хотіла сказати тільки з зовнішньої сторони, абсолютна відсутність консолідації тих організацій, які покликані, мають такий функціонал боротися за свободу слова, з тими, хто справді це робить, і з третіми людьми абсолютно зацікавленими в тому, щоб все-таки якось це вирішити. І ви згадали Георгія Гунгадзе, це, зокрема, відбувається і тому, що загалом в української журналістики, як це не печально, немає історії успіху. Спільної історії успіху в подоланні минулого, в вирішення якоїсь справи разом, якою ми могли б пишатися, могли б сказати, ми захистили, ми домоглися, це справа честі журналістики, ми ходили в суди всі 15 років в справі Гунгадзе, і ми домоглися. Ми не домоглися, тобто газета «День» робила це, а інші робили вигляд, що вони переживають за Георгія Гунгадзе. І тому так чи інакше, зараз, коли проходять гарячі ситуації, ми не маємо в більшості своєї спільної мови. Ми не були поряд, як соратники. Я не можу сказати, ми там разом виступали в суді, ми відводили тих, там ми домоглися. І через те нам дуже складно зараз про щось говорити. Фактично, справа Георгія Гунгадзе, про яку ми говоримо, ви тримаєте до неї увагу всі ці 19 років. А це... хіба це не природньо? Ну, це цікаво, тому що є такий певний наратив, що ми всі знаємо, що сталося, здогадуємося, і цього достатньо. Тобто, чутки, а не намагання отримати судовий вирок. Ну, я переконана, що справа Гунгадзе – це одна з найскладніших політичних драм, яка ще триває. І, зокрема, багато підстав вважати, що ця нерозслідувана справа була поштовхом для великих катаклізмів і один з моментів, чому прийшла війна. Ну, справа Миколи Семени – це ж суто журналістська справа. Людину судять за його статтю. Правильно. А чому Крим відторгли? Хіба не наслідок поведінки політичної еліти, абсолютно безхребетної української журналістики? Хіба абсолютно неочевидно було по всіх кроках, як Україна наближається до того, щоб стати слабкою жертвою, на яку Путін нападе?
Це зрозуміло. От, Ваня, у вас є щось додати? Я не зовсім згодна з тим, що у нас українська журналістика абсолютно безхребетна і нічого ні за що не боролася, оскільки я знаю безліч прикладів, коли і в Криму, поки він був в складі під контролем України, ми боролися так само журналістською солідарністю. Ми ходили в суди, ми перемагали. Перемагали чиновників Донецького, Київського режиму. І ми вважаємо, що це великі перемоги, які творили історію української журналістики. Вони локальні, на фоні великої справи, яка пронизує всі майже там скільки... Вже 16-й рік незалежності але України. Але коли захоплювали Крим, журналісти насправді стали першими, хто почали документувати всі порушення, ті, хто почали протестувати проти цього захоплення. Я вважаю, що саме в цьому була ключова роль кримської журналістики, да, яка там знаходилася. Вони збудували це. Але питання в іншому. Ми говоримо про справу Гії Гангадзе. Я розумію, але справа Гії Гангадзе це досить... Це політика, це більше політичне вбивство. І це трошки в іншій площині треба розглядати. Не можна порівнювати справу Гонгадзе і справу Семени, яку ми сьогодні... Не можна говорити про справу Семени без того, щоб не повернутися до першого основ проблеми, які виникли в журналістському середовищі. Журналістське середовище, знаючи свого колегу, яке не ходило на суди в цій крупній справі, яке не стояло на сторожі правди, абсолютно виявилося в іншій лізі. І тепер можемо розказувати про свої бої місцевого значення. Вони важливі, ніхто їх не збирається недооцінювати, але ми говоримо про пропущені раніше битви. Ми можемо виграти бої, але ми можемо програти битву. І це є важлива річ. Тому ми говоримо просто про градацію цього всього. Дивіться, в мене є, наприклад, приклад, я просто наведу. Стаття, яка була надрукована на дні в 2014 році, я просто нещодавно її читала, я її знайшла. Спецслужби Росії розробили план по дестабілізації ситуації в Криму. Мустафа Джемілєв, 11-й рік. Мустафа Ага говорить про те, що в інтерв'ю газеті «День», про те, що в Криму є план ФСБ, який розроблений по дестабілізації ситуації, про те, що частиною цього плану є захоплення влади, зміна керівництва Меджлісу на проросійського, 14-й рік. І в той момент цей дискурс, він вважався маргінальним. Розумієте? І от це питання журналістики. Я просто про те, що коли я просто хочу закінчити, коли в той момент хтось говорив, що має документи про те, що російська присутність в 9-му році, є плани, ці люди вважалися божевільними. Віця, я хочу підтримати Аню в тому, що журналісти дуже багато чого робили. Ми говоримо не про журналістів, а про журналістику. Як певний спільний цех. Журналісти привертали до цього увагу. Ань, я про що? Я наведу приклад. Можна? Чому я це сказав? 11-й рік. Тому що коли це було написано в 9-му році, в Криму, в Старому Криму, були зіткнення між кримськими татарами і силовиками навколо цієї події, навколо родового кладовища Гіреїв, де їх висвітлювали тільки НТВ, причому там були виключно українські медіа, взагалі це не висвітлювало. Там було, наприклад, це от такий момент, коли НТВ висвітлює, дає в ефір просто синхрон про те, що там якась жінка кричить, що ця татарва розпоясалися. Другий момент, я продовжу. Висадка десанта біля Феодосії, просто посеред пляжу, коли росіяни, 9-й рік, росіяни говорять, а ми заблудилися. Тобто я говорю про те, що ми ніколи не приділяли увагу до цього, як до певних таких рухів, да, певних векторів, як цех, не окремі журналісти. І увагу приділяли. Питання в тому, що журналісти і медіа, як такі, не можуть замінити функції держави. От питання в тому, що держава не реагувала на те, про що писали журналісти. Українські журналісти слова не написали. На оце мали прореагувати СБУ, відповідні органи. Ще раз, українські журналісти не прореагували. Майже тиждень зіткнень в Старому Криму між кримськими татарами і силовиками. Через старовинне кладовище. Лариса, це можна дуже просто пояснити, тому що журналісти, які знаходяться, працюють в центральних медіа, вони
часто просто не знають те, що відбувається на місцях. Якщо кримські журналісти або хтось, хто був на місці тих подій, не змогли так донести, так, щоб достукатися до центральних ЗМІ, то це значить, так склалися обставини. Не центральні ЗМІ винні в тому, що вони не написали, а в тому, що ті люди, які на місцях, вони не донесли до центральних ЗМІ. Ви сказали, що це дуже цікава тема, де журналістика є центральна, а є регіональна. І немає центральної регіональної. Я не знаю. Слухайте, насправді телеканали, які мають центральний офіс Чикаго, можуть мати осередки в Вашингтоні. А у нас тільки ті, хто транслюють з Вашингтону, мають, може, корпункти десь там, десь до Харкова. Це різні речі. Я хочу сказати, що в цьому сенсі це можна говорити теж багато. Я про це особисто можу говорити багато. Нам потрібно посилювати місцеву пресу. І насправді, якщо ми подивимося останні соціологічні дослідження, це робив і фонд демократичні ініціативи, і КМІС робив ці дослідження. І зараз ось були зовсім свіжі дослідження GFK. Ми побачимо, що люди перестають довіряти центральним медіа, і вони більше довіряють місцевим медіа. І це, в принципі, в світі теж так буває. Але питання якості наших місцевих медіа, про це можна теж говорити. Але мені здається, що це тема інша, і про неї можна багато дуже говорити. Наталя, у мене до вас питання. Ми вже говорили про те, що кримська журналістика, центральна журналістика є певні відмінності. Тобто, і в мене питання до вас. Ви працювали в Криму? Так, насправді з теми Крима почалася моя робота в журналістиці взагалом, коли я почала тільки працювати кореспондентом. Я почала з висвітлювання виборів президента 94-го року. І тоді саме я запитала у Кучми під час зустрічі з пресою щодо Криму. І він якось дуже нервово прорахував. Що ви запитали? Давайте так, це цікаво. Це насправді довга історія, але резюме таке. Тема Криму тоді була в 94-му році темою передвиборчі номер один насправді. Тема Криму і тема російської мови. Це були головні теми, які тоді обговорювалися в суспільстві. Насправді, не тільки в політичному середовищі, а в суспільстві. І потім, коли я почала працювати вже як політичний кореспондент вже в щоденній газеті, то почалися події навколо майже відділення Криму, коли президентом Криму був Мішков. І насправді тоді Крим гібридним методом майже було відділено від України. І я аналізувала нещодавно, чому тоді це не відбулося відділення, і зрозуміла, що це по часу співпадає з подіями в колишній Югославії, і тоді Росія загалом зробила великий компроміс, вона відмовилась підтримувати сербську країну в один майже рік, сербську країну і Крим. Зрозуміло. І вона зробила такий шаг, кропку назад. Ми про це ще абсолютно інакше. Ні. Просто це компроміс. У нас це є це Сергій Томіленко на зв'язку, і так, тому давайте. Ми поговоримо з ним, бо в нього мало часу. А потім ми повернемося до цієї теми. У нього мало часу, на здоров'я. Питання в тому, що це дуже важливий сюжет, чому Ми повернемося до цього, тому що... Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. У мене вас ось яке питання. Ми тут обговорюємо справу Миколи Семени, яка зараз російський окупаційний суд взяв до розгляду по суті. І в мене питання до вас ось яке. Ви написали в одному з своїх інтерв'ю нещодавно, що ви підтримуєте Семену, і у вас є зв'язки з його родиною, і що для вас це має певне значення. Поясніть, будь ласка, про що мова? Власне, значення має те, що ми хочемо не словом, а ділом підтримувати наших колег-бійців. Зокрема, для нас показовими є справа і солідарність із Романом Сущенком, якого російська влада кинула у в'язницю у Москві, і російська цивільна влада на сьогодні переслідує Миколу Семену в Криму.
те, що ми бачимо для нас, безумовно, що поголос і всередині країни, і зовнішній, ми його забезпечуємо. Увага Міжнародної федерації журналістів, інших інституцій. І головне, що вагомі авторитетні міжнародні структури, вони визнають безумовний статус журналістів у наших колег. Але для НСЖУ, для нас, вагомим є і потреби, ну, надання певної матеріальної допомоги, підтримки родин, бо на сьогодні, за великим рахунком, ми не хочемо, щоб і Семена, і Сущенко це були лише символами, і що багато людей, вони більше піаряться на якійсь солідарності, але фактично абсолютно не думають про те, чим можна реально допомогти. Наприклад, у Сущенка є його родина, донька працює в Укрінформі. Вони втратили годувальника, ви змушені були виїхати. І виникає питання, за який кошт вони будуть жити. Або виникає питання по Семені, де знайти фінансування для правозахисників, для юристів, для належного захисту, бо все ж це на автоматі і добрими словами не робиться. Все одно необхідно шукати певні фонди, певних партнерів. І дійсно ми знайшли достойних міжнародних партнерів і для родини підтримки Романа Сущенка, для підтримки Миколи Семени. Я на прямому зв'язку із нашим колегою Миколою Михайловичем, на прямому зв'язку з родиною Сущенка, з його батьком і з донькою. І, відповідно, принаймні, якісь потреби отакі очевидні матеріальні, то ми, звичайно, їх теж допомагаємо і підтримуємо родину. Ну, власне, вони про це теж говорять. Але я ж знову кажу, я закликаю, щоб для нас підтримка колег і солідарність – це не лише на символічному якомусь рівні обмежувалося. Це, дякую, це зрозуміло. У мене ось яке питання. Вас, Союз журналістів України, звинувачують дуже часто у зв'язках з Союзом журналістів Росії, який має свою особливу думку стосовно справи Семени, тому що, ну, це була така не пряма мова, не заява Союзу журналістів Росії, але було сказано про те, що треба розрізняти. До нас це був такий посил від російських журналістів, що треба розрізняти тероризм і свободу слова. І крім того, Російський Союз журналістів випустив заяву, де він нагадав нам про те, що Крим є російською територією. І от до вас дуже багато запитань по співпраці, по вашій програмі «Дві країни, одна професія». Скажіть, будь ласка, справа Семени, суд над ним, справа Сущенка, яку ви вже згадали, чи вплине це якось на співпрацю українських журналістів з російськими журналістами? Шановні колеги, дивіться, я би просив дотримуватись професійних стандартів і базово, коли ми якісь оцінки робимо, перевіряти факти. Фактом є відсутність жодної співпраці між Національною спілкою журналістів України і Союзом журналістів Росії. Співпраці як такої її взагалі немає і неможливо бути, допоки на сьогодні триває війна, розв'язана Росією, до України. На сьогодні є безпекові контакти за посередництва Центрального офісу ОБСЄ, і вони зосереджені перш за все на питаннях солідарності із нашими журналістами, які в бійці, на питанні визволення з полону, на питанні, що це майданчик для донесення нами, українськими журналістами, позиції щодо російської пропаганди, боротьби з нею і інше. І інша справа, що дійсно в Україні частина журналістів, частина експертів перекручують, і вони фактично беруть у політиків оці всі ганебні якісь такі підходи і політизацію діяльності, і її привносять у наше журналістське коло. На сьогодні очевидним для кожного журналіста і для спілки журналістів є український статус Криму. Це безумовно. І є те, що Росія воює і є агресором до України. Але давайте поза нашою громадянською позицією ще говорити про питання, що є певні формати безпекові, які зорієнтовані на цінність здоров'я, життя наших колег. Якщо ми завдяки цим безпековим контактам сіли за один стіл з двома-трьома представниками Союзу журналістів Росії, підписали заяву і внаслідок цієї заяви невинної, але здоровими і на свободі два українські журналісти, Роман Черемський, який був 132 дні в полоні в ЛНР так званому, і Валерій Макеєв, який 100 днів, і ці журналісти підтверджують, що саме ці заяви сприяли їхній свободі, то це є натуральний результат наших діалогових проєктів. Жодної співпраці не було і немає, і відповідно базово
це говорять ті люди, які, зокрема, частина їх є і вашої студії, які на фотографію, на якій інтерв'ю, наприклад, я даю першому каналу німецькому, регіональному, і вони на мікрофон одиниця розганяють одразу цілий пост на весь Фейсбук і на свої газети про те, що зрада Тиміленка дає інтерв'ю першому каналу Росії. Тому базово я би бачив на чутливі теми перевіряти 3 чи 5 разів факти і після того дійсно давати якісь свої коментарі. Тому я знову ж повертаюся до того, що давайте тоді корелювати оці всі якісь голосні заяви у Києві на Хрещатику із нашими колегами, які реально в біді, із Миколою Михайловичем Семеною, із Романом Сущенком, і відповідно вони мають бути і їхні родини суддями і мені, і іншим людям. Зрозуміло. Але спілка журналістів України, зрозуміло, я вважаю, що ми і на словах, і на ділі показуємо нашу відданість справі підтримки наших журналістів. Зрозуміло, дякую. Дякую. Дякую вам дуже. Я, ну, це до вас. Це до вас. Питання. Насправді, тут я завершую те, що говорила, тому що насправді це в основному до мене теж Тиміленко особисто вирішила. Я просто хочу зрозуміти, про що мова. Так, зараз я хочу завершити. Просто тоді, я от, буквально одну фразу, тоді 20 років тому журналісти взагалі українські були більш громадянами і ніколи не ставили під сумнів в Криму, що Крим український. І не було контактів насправді з тою частиною російських журналістів, які тоді могли говорити, насправді і вони не дуже говорили, що Крим російський. Тобто тренд, що Крим російський тоді був на маргіналі насправді. Ну, тобто і журналістика тоді, 20 років тому, була більш громадянська, ніж це сталося з нею зараз. І насправді оце позиція, яка тільки що прозвучала, вона якраз про те й говорить, що зараз журналістська спільнота, так звана, намагається відділити чітко журналістику як якийсь технічний процес від політики і політичних якихось питань. І розглядати справу Семени як чисто журналістську справу. Ну, це неможливо. В нього справа така ж політична, як у лідерів Меджлісу. Ну, тобто, це абсолютно політична справа. Ну, фактично, ви говорите про те, що Росія виводить нас в політичний, журналістів так, в політичну пущину. Так, і це політична справа, і я вивчаю матеріали, які подають журналісти з місця події, відслідковують там суд на місці, і вони говорять, що насправді враження, що вирішено все, і не в Криму вирішено, і це абсолютно політичне замовлення, і це політична проблема. І треба просто чесно зізнатися журналістської спільноті, що це політична тема. І ми, якщо ми будемо відкидати політику, то ми просто ніяк її не вирішимо. Можливо, в ЛНР тоді можливо було відкидувати політичні теми і визволяти заручників. Але Семену я не знаю, хто з цим сперечається. Просто але це означає, що і інструменти мають бути вирішення цієї проблеми різні, не так, тільки юридичні, але в тому числі і політичні. Так. І тому я на початку говорила про необхідність голосної комунікації. Я хотіла би до Ані Андрієвської звернутися з питанням, тому що у мене, по-перше, ви теж переслідуєтесь в Криму за заклики до територіальної цілісності України. Це жах, але це так. Так от, я от про що я хочу спитати. Що стосується заяв, наприклад, СЖР, Російської спілки журналістів, вони, до речі, робили дуже серйозну, чітку, громогласну заяву по Марії Варфоломєєвій. Вони засуджували незаконне ув'язнення Марії Варфоломєєвої.
Але по це мені нічого подібного нема. Вас взагалі, Ань, я чого вас питаю? Тому що ви, ваша фамілія присутня в зверненні російських журналістів до України про порушення свободи слова, про те, що ви стоїте в один рядок, ну тобто ви як приклад наводитесь, порушення свободи слова в Україні, бо Крим же ж це Україна, і коли йде порушення, то, звісно, наші брати менші, вони закидаються нам. І от про вас говорять, що вони написали так, що зокрема вбивства Веремія, Кучинського, Бузини, Павла Шеремета, примусове закриття кримсько-татарських ЗМІ, тобто це росіяни нам закидають. І просять міжнародну спільноту вплинути на нас, ну щоб ми цього не робили, я так розумію. Ось, потім підпал телеканала Інтер, переслідування Миколи Семени, Анни Андрієвської в Криму, побиття журналістів в Харкові, закриття Дощу, закриття російських телеканалів. Тобто все це в кучу. Я хочу... Це хто робить? Це російський СЖР, вони звертались. Це журналістів 4 квітня цього року. Якщо Союз журналістів Росії ставить в провину Україні те, що в Криму переслідують журналістів, то стосовно них потрібно відкрити кримінальну справу за сепаратизм так само. Бо вони визнають, що Крим український. Тому ну, я навіть не хочу це коментувати. Це абсолютний цинізм. Це абсолютно... Насправді це пішло від звіту Офісу ОБСЄ, де чисто механічно вони додали всі порушення я все в Криму. Я все розумію, але якщо це виходить до на... порушень в Україні. Якщо... Це такий звіт був. І якщо тут, це і Національний Союз журналістів теж механічно зробив заяву, що Україна номер один за порушеннями, включаючи... Це наші... Вибачте, такі заяви... Томиленка. І він включив до порушень всі порушення в Криму, які робить Росія. Ну, ці заяви не можуть бути стосовно перевірки фактів. Ці заяви не можуть бути технічними. Це абсолютно заяви політичні. Ні, якщо вона Союз це робить, то Дуня Метач, голова офісу, потім сказала, що це було чисто юридично. Я хочу вона вважає, сказати, але така що такі організації, як наша, і інші, і мій, наприклад, ми ведемо і публічне, і непублічне роз'яснення для міжнародних організацій, таких як от ми з офісом Дуні Міятович, ми їм пояснюємо, що відбувається. І є міжнародні різні журналістські організації, Міжнародна федерація журналістів і інші, Комітет захисту журналістів. Вони теж не до кінця розуміють ці нюанси. І насправді наше завдання, насправді наше завдання не втомлюватися їм це роз'яснювати. Це те, що я знову таки ще вони раз чують це. Вас, коли ви це говорите. Десь чують, а десь не чують. Там так само працюють люди, і вони різні ці люди. Ми маємо але йти на рекламу. Це не означає, що ми не маємо зупинитися. Ну, зрозуміло, ми не маємо зупинитися. Ми йдемо на невеличку рекламу. Не перемикайтеся, після перерви ми продовжимо.